Я мама і здоров'я свого малюка довіряю дитячій поліклініці «Веселка». Бо це якісний сервіс, новітні обладнання, досвідчені спеціалісти, якісні вакцини. Мережа дитячих поліклінік «Веселка». Турбота поруч. Аптека «Подорожник»? Звісно, знаю. Часто тут ліки купую. І моя дружина не лише ліки, а й дитяче харчування в аптеці «Подорожник» купує. А ще косметику і засоби щоденного догляду. І мені, як пенсіонеру, тут завжди допоможуть доступні ліки вибрати і тиск поміряти. А відтепер в аптеці «Подорожник» нова послуга – резервування ліків. Аптека «Подорожник». Аптека, яка допомагає. Подорожник.com. Довідка та резервування ліків. 067-551-51. Це проект під назвою «Я буду мамою». Він створений, щоб показати вам, що нічого неможливого у цьому житті не буває. Потрібно лише вірити і впевнено йти до своєї мети. Разом з нами ви станете свідками особливої події. Здійсниться мрія людей, які хочуть дітей, проте довгий час їх не мають. Це реальний проект-серіал, у якому за допомогою штучного запліднення ми подаруємо закоханим шанс стати батьками. З парами працюватимуть провідні фахівці в сфері репродуктивної медицини, психологи, інші фахівці. Знайомтеся, Ігор Палига, заслужений лікар України, кандидат медичних наук, лікар-акушер-гінеколог, провідний репродуктолог. Ірина Плахтій, керівник та засновник Західноукраїнського центру коучингу та розвитку особистості, лікар, психомоторний терапевт, сертифікований коуч. Вона буде допомагати парам побороти усі внутрішні суперечності та переживання. Наталія Ребрик, голова громадської організації «При надії», яка й стала ініціатором такого проєкту. А також ведуча програми Галина Давидюк, щаслива мама 5 чарівних діток, яка поділиться досвідом материнства. Вітаю! Сьогодні 10-та серія нашого проєкту, і сьогодні ж чергове знайомство із нашою парою. Ми в Тернополі, адже саме тут вони і живуть. Сподіваюсь, наша зустріч пройде так само добре, як і попередня. Привіт! Рада вас бачити. Ну що, будемо знайомитись? Людмила. Ярослав. Розкажіть, як ви познайомились? Познайомились ми вже дуже давно, 10 років тому. Так, це навіть більше, бо ми вже тільки 10 років одружені, а відповідно, що зустрічалися певний час. З другом просто гуляли. Також в центрі. Гуляли в центрі міста, і він мав зустрітися зі своєю подружкою. Я кажу, а я що, сам буду ходити? І він попросив свою подружку, щоб вона взяла теж напарницю. Я так не хотіла йти, думаю, так пізно, так не хочу, але вийшла. І от так, отак і ми познайомилися. А коли ви зрозуміли, що вже хочете діток? Після двох років спільного життя ми зрозуміли, що в нашій хаті бракує сміху дитячого, бракує приємних турбот. 8 років різними способами вони борються за свою мрію. Діти для них – це болюча тема, але вони все одно знову і знову збирають усі свої сили і йдуть далі. Навіть якщо результати їхніх старань невтішні. А що ви робили для того, щоб ваша мрія здійснилася? Ну, спершу ми, звичайно, зверталися до лікарів. Ну, таких якихось відхилень не було. І ми їздили, пробували теж в клініки різні, робили 3 спроби. Еко, але в нас нічого не вийшло. Тоді вже якось так заспокоїлися, і вся надія була на Бога. Ми вже почали більше їздити по святих місцях, були в Єрусалимі. Їздили в Боснію, Герцеговину, Меджугор'ю, де вже 25 років чи 30 навіть років об'являється матінка Божа візіонером. І чусь всередині, що на все божеволя, все буде добре. Ми якось впевнені в тому, що Бог нам допоможе. Так, просто ще той день не настав, але він вже дуже близько, ми надіємося. Так. Це наша мрія – мати діток, але, на жаль, що вона поки що не здійснилася. Нагадуємо, до нашого проєкту в допомогу парам і вам з консультаціями доєдналися хороші партнери.
Мережа аптек «Подорожник». Подорожник – аптека, яка допомагає. Партнер програми є і мережа дитячих поліклінік «Веселка». «Веселка», «Турбота», «Поруч». Також партнер програми – діагностичний центр «Ескулаб». Лабораторія моєї сім'ї. «Ескулаб» – якість у нас в крові. Вже в наступних програмах нові рубрики від цих фахівців. Ще більше цікавого і корисного. Нагадуємо, це реальний проєкт-серіал «Я буду мамою». Маємо три пари, які хочуть мати діток і не можуть. Допомогти їм взялися наші фахівці. І, можливо, вже зовсім скоро побачимо, що є така бажана довгі роки вагітність, а через декілька місяців такий бажаний сміх малят. Ви вже багато років плануєте мати дітей. А чи не задумувались ви усиновити дитину? У нас були про це розмови. Так, ми вже такі думки у нас були. Ну, але все ж таки ми ще не в надії не втрачаємо, щоб звичайним способом отримати бажане нашу мрію. Ну, якщо нам Бог не дасть, то звичайно ми будемо розглядати варіанти усиновлення. Я знаю, що заявку на участь у конкурсі заповнив саме ваш чоловік Ярослав. Людмила, питання до вас. А як ви відреагували на таку новину? Ну, спочатку я злякалася, тому що я вже думала, що таку процедуру ми не будемо проходити, вже розчарувалася трохи, були впали сили, здалися. Я переконав. Так, тому що я би сама не наважилась на таке. Треба було просто дати поштовх дружині моїй. Ми вже думали, що вже все, на тому сталося, так вже буде, на все Божа воля. Якось, ну не знаю, чогось ми так заспокоїлися, якийсь такий поріг вже можливо, бо можливо ми вже то багато пережили, так важко було. Ну, але на все Божа воля. Так, значить, мало бути. А чи були у вас якісь побоювання щодо участі в проєкті? Я думаю, боязнь публічності. Так, то для нас непривично. Ми не публічні люди. Переважно про таке ніхто не говорить і завжди замовчується за так. Але я думаю, що багато хто подивиться на нас. І ніхто, це 100%, ніхто не буде нас якось критикувати, а тільки будуть казати, молодці, що наважилися. Бо така, я себе ставлю з боку глядача і, наприклад, буду дивитися, що хтось хоче і не виходить йому. Проблему, так. І я думаю, я б його тільки підтримала і з тими всіма емоціями тільки переживала з них. Як рідні відреагували на такий ваш вибір? Ну, батьки тільки підтримали. Тільки підтримали, казали, що будуть за нас молитися і будуть з нами разом переживати. Знайомство пари з нашою знімальною групою переросло у душевну розмову. Людмила та Ярослав – люди відкриті. Вони не бояться розповісти про свої проблеми, адже розуміють, що для когось вони можуть стати тим прикладом, який, можливо, комусь в майбутньому допоможе побороти свої страхи і звернутись по допомогу. А скільки ви хочете мати дітей? І кого саме? Ну, спочатку ми думали про дівчинку, дуже думали про дівчинку, ми вже знаємо ім'я, але тепер знаємо, що у нас є шанс на дві, ні, то чого би ні? Так, ну, мінімум двох дівчаток, а в ідеал то хлопчик і дівчинка. Але саме основне, то як Бог дасть, нам в принципі не важливо. Так, лише би були здорові. Так. Чи задумувалися ви над іменами для своїх діток? Так, задумувалися, імена ми вже придумали, в принципі, досить давно. Ну, але це секрет. Так, але це секрет. Бо не хочемо йти поберіть батька в пекло. Скажіть, а ви думали про те, якщо не вдасться завагітніти, що ви далі будете робити? Ми зараз про це навіть і не хочемо думати. У нас ми позитивні настроєні. У нас дуже сильний настрой на позитивний результат. І чи відчуття навіть таке, що так, ну, все буде того разу добре. І 100%. Так. І 100%. Про невдачу ми навіть навіть не розглядаємо. В житті є дуже важлива. У Людмили та Ярослава вона є, і це відчувається. Разом вони пережили вже багато і готові зробити все для того, аби у їхній сім'ї з'явилося те, про що вони так мріють. Я нагадую, з вами проект «Я буду мамою». Наша пара вже неодноразово робила різноманітні спроби, аби мати дітей. Вони розказують, що пережити це все було дуже важко, але, як ми бачимо, якщо беруть участь в нашому проєкті, отже і не збираються зупинятися. Перший, коли ми тільки почали з тою нашою такою бідою боротися, дуже линило до діток, дуже. А тепер, можливо, вже з часом, нам вже трошки більше років, відповідно, вже такий присутній егоїзм. От ми тільки самі і все. Вже трошки важко до тих. Можливо, я просто відчужилася так від них, не хочу до них так приникати, бо мені боляче, бо я свого не маю.
Спочатку дуже обідно чогось. То так стає до того, що ти вложиш стільки зусиль, терпіння, і не виходить так, як ти того хочеш. Ну це дуже обідно, важко прийти до себе. Ну але з часом воно так втихає і так думає, значить, не все Божа воля, значить, не сьогодні, не зараз. Було дуже боляче, було дуже неприємно, що нам нічого не вийшло, а іншим парам виходить. Ну, але надія нас ніколи не вмирає. Ярослав каже, що такий етап вони вже неодноразово проходили. Саме тому вже були готові і не хвилювали з цього приводу. Ну, по-перше, для чоловіка там дуже мало аналізів. В основі всі аналізи проводить дружина. Це по-перше. А по-друге, що ми вже пройшли цей даний досвід в іншій клініці, тому ми вже знаємо, що це проходити, як проходити, і що, які бувають наслідки, і час, який це все, на це все йде. Тому в нас вже є деякий досвід в цьому питанні. Я навіть не сподівалася, що так легко буде. Я, в принципі, процедури не боюся. Головне, морально, напевно, що підійти до того. І я вже знаю, що найважливіше – це ті 2 тижні чекання до першого тесту. А це все так, проходиться легко. Їм не важливо, куди потрібно їхати і де проходити подальші дослідження. Головне – результат. Ми пробували вже в Тернопільській клініці, пробували в іншій клініці. Тобто нам не важливо відстань, нам головне – результат. Основне, щоб у мене був хороший результат, а ці всі нюанси, вони ще будуть багато виникати. І я знаю, що мені буде дуже важко емоційно особливо. Наше подружжя має велику родину, де багато діточок, тому і мріють, щоб у їхній сім'ї теж так було. У мене є 3 похресників, 1 хлопчик і 2 дівчинки. Так. Ну, взагалі-то велика родина, що в кожній там 3-2 діток – це норма. Ну, ми приїжджаємо, бавимося завжди гарно, вони нас так гарно кличуть, ще що там моя похресниця, наприклад, завжди «Людочка», хоча різниця така велика, вона така ніжна, «Людочка». Є мого брата, племінник, він же мій похресник, йому вже 9 років. Ми з ним деколи ходимо гуляти, грати, ну, не часто це відбувається. От, це з близької родини. Ну, а так, то більше по жінчиній лінії є родичів з багатьма дітьми. Ми вже би і тішилися одною дитинкою, нам вже і того було достатньо. Але якщо, звичайно, 2, це буде подвійна радість. Завдання лікарів не тільки допомогти позбутись проблеми, яка з'явилась у людини, але й морально підтримати її. Адже в таких ситуаціях усі покладаються на медицину. Людмила розказує, що завдяки гарному підходу лікарів до них, вони налаштовані легко пройти усі етапи. Я боюся медицини взагалі, як по відношенню до себе, я її боюся застосування. Але перший раз, як ми зайшли в клініку, звичайно, були переживання. Але коли ми познайомилися з нашою лікаркою, так все доступно. Пояснила, гарно розказала, якось так заспокоїла, бо я така на емоціях, постійно ті сльози в мене вже готові вирватися. Дуже приємний персонал, ну, ми в захваті просто. І тому, можливо, такий в нас підхід зараз легкий. Не напряжний такий, а легко ми йдемо. За майбутнє своїх дітей вони ще не задумувались, але вже повністю готові до їхнього виховання і з нетерпінням чекають, коли зможуть відчути усю радість батьківства. Я ніколи не задумувалася, на кого, чим вони будуть займатися в житті, ким вони будуть. Я тільки бачу з того, що ми такі радісні в такому великому колі. І це дитинка, а ми навколо всі, всієї сім'ї, батьки наші, бабці. Задача така, що мінімум це діти мають бути перевершити своїх батьків в кращому розумінні того слова, в кращій стороні. Тобто ми будемо все робити і намагатися виховувати дітей так, щоб вони були кращі за нас. Я вже уявляю, вже дивлюся, як інші люди себе ведуть в ролі тата, і я вже хочу теж це відчути. До речі, до нашого проєкту в допомогу парам і вам з консультаціями доєдналися хороші партнери. Мережа аптек «Подорожник». Подорожник – аптека, яка допомагає. Партнер програми є і мережа дитячих поліклінік «Веселка». «Веселка», «Турбота», «Поруч». Також партнер програми – діагностичний центр «Ескулаб». Лабораторія моєї сім'ї. «Ескулаб» – якість у нас в крові. Вже в наступних програмах нові рубрики від цих фахівців. Ще більше цікавого і корисного. Не розчаровуйтесь, якщо у вас не виходить щось з першого разу. Іноді потрібно пройти важкі випробування, щоб в результаті отримати те, за що так боролися. Сподіваюся, наші пари стануть для вас хорошим прикладом, адже це люди, які попри всі випробування все ще вірять і роблять все для того, аби їхня мрія здійснилася.
Ви дивилися проект «Я буду мамою». Бережіть себе. Побачимось через тиждень. ДЦ «Ескулаб» – це сучасна лабораторія, яка працює згідно європейських стандартів по всій Західній Україні. «Ескулаб» – це новий рівень якості, професійний підхід та безпечний сервіс. «Ескулаб» – це більше 500 спеціалізованих і загальноклінічних досліджень. Жорстка система контролю якості на всіх етапах, дотримання заявлених термінів та зручність отримання результатів. Обладнання і реагенти від світових лідерів, які підтверджують свою діагностичну цінність. Автоматизація процесів, що дозволяє виключити людський фактор. Ми турбуємось про наймолодших наших пацієнтів. З жовтня 2016 року відкрито 12 пунктів «Ескулаб Кідс», де на ваших діток чекають професійні медсестри, що працюють виключно з дітьми. Прийом малюків з перших днів життя. Кожний маленький пацієнт нагороджується грамотою за хоробрість. Штрих-кодування зразків значно прискорює процес реєстрації, обробки та оформлення результатів, використовуючи високотехнологічне обладнання закритого типу. Та завдяки багаторівневому контролю якості досліджень, можливість помилки у результатах практично виключається повністю. Точні аналізи для правильного діагнозу. «Ескулаб» – лабораторія моєї сім'ї. www.esculab.com. Телефон гарячої лінії 0800 503 680. Я мама, і здоров'я свого малюка довіряю дитячій поліклініці «Веселка». Бо це якісний сервіс, новітні обладнання, досвідчені спеціалісти, якісні вакцини. Мережа дитячих поліклінік «Веселка». Турбота поруч. Аптека-подорожник? Звісно, знаю. Часто тут ліки купую. І моя дружина не лише ліки, а й дитяче харчування в аптеці «Подорожник» купує. А ще косметику і засоби щоденного догляду. І мені, як пенсіонеру, тут завжди допоможуть доступні ліки вибрати і тиск поміряти. А відтепер в аптеці «Подорожник» нова послуга – резервування ліків. Аптека-подорожник. Аптека, яка допомагає. Подорожник.com. Довідка та резервування ліків. 067 551 51.